18 січня марш миру плавно перейшов у традиційний автопробіг та народне віче. Втім, у цей раз на центральній площі розгорнулись баталії. Прихильники вождя світового пролетаріату вишукались біля одноіменного пам'ятника. Протестували проти знесення. Натомість патріотично налаштовані активісти запевняють, що незаконно зносити пам'ятник не збираються. Далі без коментарів. Ваш посил який сьогоднішній? Саме головне. Ленін жив! Ленін жив! Ленін буде жити! Учасників акції в защиту Леніна? Ні, на жаль, ні. Жодного знайомого обличчя не було. І навіть коли ми підходили дізнатися, хоч де вони навчаються, ніхто не каже. У мене нікого, що це прості слов'янські школярі. Ті громадяни, які стояли під Леніном, почали викрикувати лозунги такі не зовсім зрозумілого характеру, типу прикриваючись історією, прикриваючись тим, що тут хтось зібрався зносити Леніна, хоча ось жодного із представників проукраїнських таких намірів не було. Були діти, які відстоювали дідушку Леніна, причому не знаю його фамілію, не знаю навіть дати народження. Хто-то організував, заінтересував, чим-то мотивував, опять же, це можуть бути зачети, це можуть бути фінансове поощрення, опять же, конфети можуть бути, пиво. Остається тільки догадуватися. Як я бачу рішення цього питання? Ближайші вибори мера, Верховну Раду, президента, що би не було, включити дополнительний вопрос. Ви за Леніна или за снос, тобто сформулювати. І от коли город рішить, тогда это будет гуртом Славянск, тогда это будет организация «Старт», тогда мы покажем, что мы все вместе. Есть очень много других проблем, которые связаны с коммунистом, с революциями, с войной, с нищетой, с геноцидом и так далее. К чему и почему другие заботы не волнуют? Нет, это сейчас важно. Мы в Украине, в едине, в нашей Украине. Но мы хотим жить как украинцы, а не как бандерлоги, каких постоянно топчат. Зачем? Да, если городской совет примет решение о демонтаже или переносе памятника. Ну хорошо, пусть его перенесут. Поломать все можно, а построить? Что построили за последний месяц? Ничего. Ничего. Я хочу сказать, чтобы у нас был славянский мир, чтоб больше не прийшли вот эти вот сепаратюги. Смерть. Ви бачили, хто сьогодні стояв під пам'ятником Леніна? Жодної повнолітньої людини. Тобто ці дітлахи навіть не підпадають під юридичну відповідальність. Той, хто їх зорганізував, сховалися за їхніми спинами. Вони навіть не показували свої обличчя. Тобто це наскільки лицемірна акція, наскільки неправдива і зумисно спланована. І що хочеться, щоб відносились з уваженням государственной символики, потому что нельзя завязывать флаг украинский, вернее государственный, как тряпку на себя. Не может этого быть. Он должен гордо реять над исполкомом, он должен быть ленточкой в сердцах, вот тогда будет мир. Нельзя сидеть задницей на флагах, нельзя.